Підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці на Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Майже два десятки разів бойовики обстрілювали позиції об'єднаних сил за попередню добу. Один військовий поранений, втрат немає. Біля Світлодарська противник накривав вогнем із БМП та мінометів 120-го калібру. Потужне озброєння ворог застосував і біля Луганського. А околиці Авдіївки окупанти атакували переважно з гранатометів та стрілецької зброї. Українські військові також стріляли у відповідь. За даними розвідки, знищено одного та поранено п'ятьох бойовиків. Російську новітню зброю, підозрілі конвої вночі та амуніцію з нашивками Федерації. Усе це протягом останніх років зафіксувала місія ОБСЄ на Донбасі. Усе зазначили у щоденних звітах, навіть особисті зізнання російських кадрових військових, які приїхали воювати на Донбас, і там їх затримали українські силовики. Попри це, заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хух у інтерв'ю американському виданню заявив, цитую, прямих доказів російського втручання на Донбасі спостерігачі не побачили, а російську військову форму можна придбати і на базарі. Віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко вже відреагувала. У Фейсбуці вона написала, що сподівається, це просто невдало сформована фраза. Адже представники ОБСЄ неодноразово ставали жертвами дій російських окупантів на Донбасі. Геращенко закликає організацію до ретельного, неупередженого і чесного виконання спостережної місії без загравань з Росією. Європарламент ухвалив резолюцію щодо ситуації в Азовському морі. Документ передбачає посилення санкцій щодо Росії у разі ескалації конфлікту в акваторії. Йдеться, зокрема, про надмірні перевірки Москвою комерційних суден під прапорами України та країн ЄС. Євродепутати засуджують такі дії Федерації, хоча не заперечують самого права на перевірки, але наголошують, Москва, цитую, не повинна зловживати цим правом чи застосовувати його з політичних міркувань. Кінець цитати. Президент Порошенко подякував Європарламенту за цю резолюцію і висловив сподівання, що санкції стосовно Росії будуть запроваджені. А у вітчизняному МЗС зазначили, ця резолюція – додатковий аргумент на захист українських інтересів у морському трибуналі. Прогрес у виконанні Росією мінських угод відсутній. Про це заявила міністр закордонних справ Австрії Карін Кнайсель. Під час виступу у Національній раді країни дипломат стверджує, з моменту запровадження санкцій не бачить жодних відчутних кроків з боку Москви. І зазначає, для стабілізації на сході України необхідний двосторонній діалог з Росією. Нагадаю, австрійський урядовець прославилася скандальним весіллям, на яке запросила Путіна. Українцю Олегу Сенцову присудили премію Сахарова. В Європейському парламенті вважають, що режисер, незаконно засуджений у Росії, є символом боротьби за звільнення політв'язнів усього світу. І вкотре закликали Москву відпустити бранця. Присудження відзнаки Сенцову Петро Порошенко назвав дуже вчасним сигналом підтримки і вкрай тяжкий момент життя українського патріота. Глава держави висловив сподівання, що ця подія пришвидшить звільнення політв'язня. Премію Сахарова за свободу думки вручають вже 30 років поспіль за винятковий внесок у боротьбу за права людини у всьому світі. Ми вирішили номінувати Олега Сенцова, бо вважаємо його невинним. Він провів за ґратами понад 4 роки. 14 травня він розпочав голодування із закликом до російської влади звільнити близько 70 українських в'язнів, утримуваних у Росії та Криму за політичними мотивами. Завдяки його мужності та рішучості, наражаючи своє життя на небезпеку, кінорежисер Олег Сенцов став символом боротьби за звільнення політичних в'язнів, що утримуються в Росії і в усьому світі. Вручення премії Сахарова відбудеться 12 грудня в Європарламенті. Оскільки сам Сенцов перебуває у російській тюрмі, за відзнакою до Франції вирушать його сестра Наталя Каплан та адвокат Дмитро Дінзе. Грошову премію у розмірі 50 тисяч євро Наталя Каплан обіцяє покласти на банківський рахунок, де вона чекатиме власника. А у разі потреби сестра передасть кошти дітям Олега Сенцова. Справу іншого бранця Кремля Павла Гриба повернули до суду у Ростові-на-Дону. Українця звинувачують у підбурюванні до тероризму. Перші судові слухання розпочалися ще влітку. Згодом матеріали справи направили на доопрацювання прокурору.
Дату нових засідань ще не визначено, повідомили у прес-службі суду. Нагадаю, 19-річного Павла Гриба виманили у Білорусі, там юнака затримали російські спецслужби. Йому закидають підготовку терактів у Сочі. Українець провину не визнає. Ветеран АТО Юрій Дмитренко виборов срібло на іграх нескорених. Спортсмен став другим у метанні диска, випередивши легкоатлета з Естонії. Медаль вже 12-та в скарбниці української збірної. На цьогорічних змаганнях у Сіднеї команда здобула 3 золотих, 3 бронзових і 6 срібних нагород. А Миколаїв зустрів своїх героїв, морських піхотинців 36-ї окремої бригади. Напередодні бійці повернулися із сходу країни. З квітами, прапорами та повітряними кульками містяни чекали армійців зранку. Подивимось, як це було. Герої колоною прямують проспектом Героїв України. Маршрут від парку Перемога, центральними вулицями і до меморіалу воїнам загиблим в АТО. Бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти й самі щойно повернулися додому зі сходу. Перехожі зупиняються, аби подякувати морпіхам. Знімав іменно воєнних, щоб показати весь мір, що є у нас такі захисники. З радістю, і ще раз з радістю, з благодарністю. Большое їм огромне спасибо. Ребят треба підтримати і показати, що ми благодарні, солідарні з ними. А на головній площі від рання на морпіхів уже чекали рідні та небайдужі містяни. Інна з синьо-жовтими квітами видавляється з-поміж сотень військових свого коханого Володимира. Чоловіка чекала довгих 10 місяців. Мужній, батько 3 дітей, ніколи не ховався за моєю спиною, ніколи не боявся, нічого не боявся. Ні, боявся, кожен боїться, і неправда, коли кажуть, що не бояться, всі бояться. Це нормальне відчуття. Але наш папа – герой. Ми дуже йому вдячні і вдячні всім, всім хлопцям. Дякуємо вам всім. Подякувало бригаді військове керівництво за те, що успішно впоралися з бойовим завданням. Слава Україні! Героям слава! Бригада мала честь виконати визначене завдання з оборони територіальної цілісності нашої держави, дати відсіч ворогу і втримати ті рубежі, які були нам визначені для виконання бойового завдання. Це південний форпост нашої держави, це Приморський напрямок, Маріуполь і найближчі населені пункти. Не минулося й без втрат. Лише за цю ротацію в бригаді загинули 12 бійців. Їх ушанували хвилиною мовчання, поклали квіти до пам'ятного знаку полеглим героям. Тепер морпіхів чекає відпочинок, а далі півроку підготовок до нових бойових завдань. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уменський, новини, телеканал Інтер. У Кропивницькому тривають масштабні антитерористичні навчання. СБУ, поліція, рятувальники та медики відпрацьовують тактику та взаємодію між відомствами у надзвичайних ситуаціях. Наша знімальна група долучилась до операції з порятунку заручників та знешкодження терористів. Аеропорт у Кропивницькому, територію оточили патрульні та спецпризначенці. За легендою, літак, що прямував із Запоріжжя до Києва, захопили терористи. На борту 25 пасажирів. У Кропивницькому літак приземлився, щоб дозаправитися. Вимоги терористів – 2 мільйони доларів та звільнення із в'язниці спільника. Після цього вони планують виліт на непідконтрольну Україні територію. До терористів відправляють переговорника, а силовики готуються до спецоперації. За допомогою вибухівки штурмова група зламує двері літака і потрапляє всередину, знешкоджує терористів і звільняє заручників. Тим часом на литовище прибувають пожежники та медики. Такі спільні антитерористичні навчання, максимально наближені до реальних умов. Такі навчання дуже корисні, корисні для всіх учасників антитерористичної операції, з тим, що вони відпрацьовують свої практичні навички. І в даному випадку в цих навчаннях задіяні правові, контррозвідувальні, оперативно-розшукові заходи по знешкодженню умовних диверсантів та терористів. Звільнивши заручників та знешкодивши терористів, спецпризначенці також знешкодили міни в командному штабі силовиків, які туди підклали умовні диверсанти. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. У Чернівцях поліцейські виявили виробництво підробної кави.
У закритих цехах шахраї цілодобово виготовляли фальсифікат. До роботи залучили майже 20 людей. Під час обшуку силовики виявили 15 тонн несправжньої кави та ще 30 тонн сировини. Ділки змішували дешевий сирець із задавненими зернами, готову продукцію збували по всій Україні гуртом і в роздріб. Вилучене обладнання оперативники оцінили у 5 мільйонів гривень. Поліцейські встановили фігурантів протиправного бізнесу, їх адреси, а також викрили канали їхніх збуту. Під час обшуків у виробничих приміщеннях працівники поліції виявили та вилучили сировину, готову продукцію, обладнання та матеріали для розпасування кави. На Одещині не вчухають пристрасті довкола курортного селища Затока. Щотижня місцеві жителі протестують та перекривають трасу, намагаються привернути увагу до незаконної забудови узбережжя. Напередодні люди пікетували обласну адміністрацію. Андрій Анастасов усе бачив і всіх вислухав. Близько півсотні гектарів морського узбережжя. Жителі Затоки стверджують, саме ці пляжі місцеві депутати намагаються віддати приватникам, нібито під садівництво, а насправді під забудову. Кажуть, скандальні рішення селищна рада ухвалювала пізно ввечері на таємній сесії, а їй передували так звані громадські слухання з бійками і тітушками. Тих людей, жителів Затоки, не ті ж тітушки, якщо так їх називати, вони не пустили в зал. Если кто-то в зале что-то начинал говорить, обсуждать, не давали разговаривать. То есть это были не громадские. Дачники та місцеві жителі дії влади вважають незаконними. Після чисельних акцій протесту вони прийшли до обладміністрації, наполягали на зустрічі з губернатором. Головна вимога – посприяти скасуванню скандальних рішень. Інакше держава може втратити унікальний курорт. Не буде території для відпочинку, тому що будуть застроєні пляжі, будуть стояти котеджі прямо на побережжі, і вся територія, яка приналежала сьогодні народу, вона буде просто застроєна. До людей вийшов заступник голови області і пообіцяв вивчити документи. До речі, нині їх вилученням у Затоці займається районна прокуратура. Там відкрили кримінальне провадження. Допитують представників селищної ради, депутатів. Підозрюваних поки що немає. Зараз перевіряється інформація щодо громадських слухань, тобто як вони проходили, які рішення там були прийняті. Це треба вивчити, оскільки відповідно до закону слухання мають передувати сесії. У самій селищній раді переконують, усе відбувалося в правовому полі. Протестувальників називають недобросовісними підприємцями, а свої дії лише спробую інвентаризувати землю. Ми почали цю інвентаризацію, почали виявляти, що у нас огромне кількість самозахвату і самовільно построєних зданий сооружень. Звісно, багатьом людям це не подобається. У понеділок у Затоці знову сесія, цього разу звичайна. Місцеві жителі планують прийти туди зі своїми питаннями до депутатів. Отже, силове протистояння може повторитися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. Пентагон спорядить кілька сотень солдатів на кордон із Мексикою. Військові дбатимуть про матеріальне забезпечення, встановлюватимуть намети, допомагатимуть із транспортом та іншими потребами, повідомляє агенція France Press. Як відомо, до південного кордону США прямує караван мігрантів із Центральної Америки. Тисячі чоловіків, жінок і дітей тікають від насильства, злиднів та корупції на батьківщині. За деякими даними, їхня кількість сягнула вже 10 тисяч людей. Я хочу передати президентові Трампу, що ми звичайні працьовиті люди, які можуть допомогти країні. Нас дискримінують за те, що ми бідні, але ми хочемо і можемо працювати. Як він може казати дитині або матері, що вони терористи? Ми не терористи і не злодії. Ми прості люди, які хочуть допомогти своїм сім'ям. В аеропорту Бухареста через загрозу вибуху терміново сів літак, що прямував з Кутаїсі до Варшави. Про ймовірну бомбу на борту повідомила телефоном жінка. Як з'ясували правоохоронці, дзвонила вона з літовища у Грузії. У салоні літака прямували 173 пасажири, усіх евакуювали. Ані в багажі, ані в салоні лайнера вибухівки не виявили. Філіппінський острів Боракай знову запрошує туристів. Пляжі узбережжя прибрали від сміття, а море вирує бірюзовими хвилями. Місцеві з нетерпінням очікують відпочивальників, адже через бруд і нечистоти на острові півроку сиділи без роботи.
На генеральне прибирання острів Буракай закрив президент країни Родріго Дутерте. Мовляв, за останні роки колись райська місцина перетворилася на вигрібну яму. Справді, неконтрольований наплив туристів призвів до того, що на пляжах були гори сміття, а каналізація стікала просто в море. Місцевим жителям влада дозволила повернутися на острів на тиждень раніше, ніж відбудеться його офіційне відкриття. Люди в захваті від покращених пляжів, але не приховують, що найбільше чекають на туристів, адже від них залежить їхній прибуток. Ми всі не можемо дочекатися, коли знову приїдуть туристи. На узбережжях тепер так гарно, так чисто. Скоро відпочивальники побачать, як у нас добре стало. Коли це станеться, нарешті окупляться ці місяці тяжких випробувань. Відтепер на острові нові правила. Головне з них – категорична заборона курити і вживати алкогольні напої на пляжах та в громадських місцях. Тепер забруднити острів буде непросто. Уряд запровадив такі жорсткі закони, що не залишають шансів знову перетворити цей рай на стічну канаву. Та й приїжджих тут поменшає. Сюди щодня пускатимуть не більш ніж 19 тисяч людей. Крім того, понад половина готелів острова поки що не отримала нових ліцензій, а тому ще закрита. Тож тільки 115 із 400 відчинять двері сьогодні до приїзду перших туристів. Їхні власники довели, що дотрималися природоохоронного законодавства під час зведення своїх готелів та прокладання каналізації. За це отримали акредитацію. А в тих, які не дістали дозвіл, є два варіанти. Або самостійно знести незаконно побудовані конструкції, приміром, розташовані на відстані менш ніж 30 метрів від води, або ж назавжди закрити свій бізнес. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. У лондонському зоопарку вже святкують Геловін. У вольєрах капуцинів, горил та жирафів працівники звіринцю розклали гарбузи із страхітливим різьбленням. Тварини охоче ласували подарунками, щоправда, до смаку гостинці припали не усім. Одна з горил жбурляла шматки гарбуза в усі біч. Геловін наближається, тому згідно з усіма традиціями ми щороку прикрашаємо звіринець. І, звісно, декоруємо вольєри головним символом свята – гарбузами. Таке оздоблення відвідувачам до вподоби, особливо дітям. Утім, якщо раніше ми використовували гарбузи хіба як прикрасу, цьогоріч усе інакше. Ми дозволили тваринам ними поласувати, а з деяких зробили імпровізовані миски для їжі. Таким був ранок п'ятниці. Очима команди новин. О півдні зустрінемось з черговою підбіркою актуальної інформації. Гарного вам дня!